Вони зовсім не бояться туристів та залюбки позують перед камерами. Ці дві косулі стали сусідками не так давно. Першою тут оселилась Квіточка. Таке ніжне ім'я придумали врятовані від нелюдів тваринці, для якої відразу вирішили побудувати вольєр. Хлопці наші від нас поїхали на квадроциклах по горах кататись. І там заїхали в село Торун. І вони побачили одного дядька, на дворі прив'язана коза, козенятко таке мале. І колготками, жіночими колготками за шию. Так було, що аж колготки заросли в шию. Вони запропонували відпустити, але хазяїн не хотів відпускати і запросив від них гроші. Довго не думаючи, хлопці косулю викупили та привезли сюди. Її вилікували, зараз слідів знущань на шиї вже не видно. Досить швидко тваринка адаптувалася і до нових умов. Вона стала зовсім ручна, прямо з рук любить поласувати смачненьким. Ми спочатку не знали, як її кормити, звідки. Потім почали питатись лісників місцевих, ну, хто там із цим спілкується. І ми подобали таку невеличку годівницю і літом заготовляємо сіно. Не просто сіно, це має бути отава, це друга трава, вона молоденька. І вони їдять не просто траву, як це, а просто з цієї трави вибирають листочки. Бо вони так у природі живуть, і в них такий раціон, і вони можуть тільки так жити. Ну, ще ми вже зараз Квіточка у нас їсть і капусту, і моркву, яблука любить. Нещодавно до Квіточки підселили іще одну косулю. Її віддав сам господар, який не міг про неї самостійно піклуватись. Дуже швидко тварини знайшли спільну мову. Зараз ці косулі в повній безпеці. Втім, не страшні ні браконьєри, ні хижаки. Тут їх годують та про них піклуються. У годівниці, яка стоїть у вольєрі, завжди вдосталь їжі. Побудували для косулі невелику дерев'яну хатинку. Тут тварини ночують та гріються, коли сильні морози. Зараз для туристів оголосили конкурс на краще ім'я для нової сусідки Квіточки. Кажуть, воно має бути не менш гарне та милозвучне.